Доброго дня. Ну, будемо продовжувати такі відеозвіти для того, щоб спілкуватися з, ну, з спільнотою експертів в цій групі і не тільки. Нагодою стало виконання певних робіт, ну, як ми вже визначили, країна Оконя, там, де ми перебуваємо. Тобто, і до чого все це? Це до наших обговорень відносно того, як практично за кордоном працюють фахівці містобудування. Назва цього нарису – лазерне сканування. Це вже другий нарис наш. Про себе я Олександр Мельник, і хто мене не знає. Я керівник ГІС Асоціації України багато років і так далі. В попередньому нарисі було представлено цю країну, це та і територія, і робота, яка зараз буде, про яку буде розповідь, вона якраз відбувалась на цій території, на території, центральній території міста. В чому полягало завдання цієї роботи? Тобто, оці... Тут є два офісних центри місцевої соціальної служби. Вони включають спортивні зали там і так далі, і басейн, і багато чого, і ресторан. От. Старі будівлі, які знаходяться тут на вулиці, їх буде прибрано і збудовано новий офісний центр, ну, триповерховий тут. Не дуже люблять багато поверхів. От. І для того, щоб працювали суміжники, була замовлена робота з лазерного сканування цієї території. Тобто, ну, було частково лазерне сканування відбувалось, і було геодезична зйомка теж відбувалась, тому що потрібно було мережі зняти, там окремі об'єкти і так далі. Тобто це комплексна робота. Як вона відбувалась? Тобто завданням було побудувати тривимірну поверхню для того, щоб ті, хто буде генплан, ну, виконують роботи, тут документацію не дуже її там, ну, використовують, але не є основою для роботи. Тобто отримати відмітки на цій території, лазерний сканер дає, ну, багато дуже інформації, але все одно її треба опрацьовувати, вона певним чином опрацьовувалася і так далі. І якщо видно, то тут є такі сходи в підвальні приміщення, їх потрібно було теж обміряти. Це відбувалось, ну, приблизно десь за півдня. Особлива увага приділялась будівлі, до якої буде зроблений такий місточок у цьому місці. От. Остаточно ця будівля у програмі SketchUp виглядає приблизно таким чином. Зайнялася ця робота, ну, приблизно декілька днів. Тут якраз ми бачимо хмару точок. Оці зелені помітки – це там, де стояв сканер, де відбувалося сканування. І потім за певною процедурою, опрацюванням, оцифровка і так далі. От. І це один із видів наданої для суміжників інформації важливої, тобто відмітки поверхів. І оце сіреньке віконце – це якраз місце, де буде зроблено місточок між новою будівлею і офісним центром тій, що існує. Тобто, до чого все це? Все це хоча, як розповідають місцеві, процес
процес видання документу, ну, дозволів на будівництво відбувається роками, а то й десятиріччями. Якщо це інвестиційні роботи, тобто це багато швидше, якщо це державний кошт, то це дуже довго відбувається. Але в даному випадку в місті зараз відбувається будівництво. Ми бачимо, тобто напруги ніякої немає, але це повільненько робиться там за півроку, за дуже швидко, сучасними методами відбувається будівництво об'єктів. Дякую за увагу. Будуть наступні доповіді.